Фабробак моторный. И хлопать хоть куды казак. Эней. Ще давали мені клікуху. Гламурний, потому що люблю, щоб все чисте було. Потім один вместо гламурний фартовим, де квартовим мене теж називають. Як там кажуть, якщо не я, де хто. А я ж кажу, одно діло, да, в армії не служив, ну, одно діло полтора года жизни терять, а друге діло війна, це ж. Дві великі різниці. Багато хто крутить, що за гроші прийшли. 24 числа ще ніхто не знав, чи будуть платити взагалі хоч що-небудь. Ніхто про це не думали ми. Якщо хто хоче, хай приїжджає сюди, я з ним сюди ось поміняюсь містом цим. Ну, самий перший страх був це, ми стояли возле ліса, і впереді, виходить, що трошки низку. А там на бугарку був бліндажик, якраз для одного чоловіка. І я ж вариви страсті, кажу, пойду, давайте мені ночник. Пішов туди, начався обстріл. А в нас там ще були розтяжки поставлені. Після обстрілу чую ракетниці, фух, знімаються, фух. І я вже бачу, вже в спину зайшли. От тоді мені, да. А ночник який тоді був? НБ-1, ночний бінокль номер 1, 75-го року випуску. Бандура така на крону посадили. А місяць потім зайшов, все, нічого не видно в нього. Ну бачиш, ти в 30 метрах, а що ти вспієш зробити? Так тоді, звісно, крепко я. Злякався. Я посидів там, ну, зимою рано темніє, може, часа 6 і до 3 ночі. Ну, потім вже, я ж нічого не бачу, немає смисла сидіти там. Я за себе ж прийшов до своїх. Все нормально. Назавтра пішли подивились, то ли заяць, то ли лисиця просто бігала по полю, поснімала. Ну, воно ж то, да, а ти ж там сидиш, не знаєш, хто то знімає їх. Так жутковато було.